Я би хотів вас запитати про менш бойові дії, все-таки про кадрів, які зараз відбуваються в нас в області. Як ви можете оцінити от кадрову політику нової влади, нового губернатора Івана Зоряка? Чи прислуховується він до порад партії «Батьківщина», зокрема ваших? І взагалі, як ви вважаєте, чи за цей короткий термін, який от до період, виборчий період, такий воєнний період, чи не варто все-таки підтримати нову владу більше словами, чим критикувати її, бо як дехто зараз намагається робити? Ну, ви знаєте, з першого дня я особисто звернувся до Вазорюка Романа Степановича і запропонував свою підтримку, тому що дійсно у нас, наша політична сила, вона із найпотужніших політичних сил в області, так і як в Україні, так і в області. І у нас є достатня кількість людей, кваліфікованих спеціалістів, які можуть сьогодні поставити свої плече і разом вирішувати ті негайні питання, проблеми, які сьогодні є. Тому що я рахую, що ми всі вже після перемоги відповідаємо за те, що відбувається все в області. До сьогоднішнього дня жодного призначення ще немає, скажімо, з сторони кандидатур, які ми подали від «Батьківщини». Надіємося, що вони будуть ураховані, але я рахую, що сьогодні, зрозуміло, що відбувся такий розподіл портфелів керівників обласних державних адміністрацій, в тому числі і по нашому, в даному випадку по нашому регіону, це представник від партії «УДАР». Але ми зобов'язані сьогодні підтримувати один другого для того, щоб все-таки вивести державу з цієї економічної кризи. Ви знаєте, що казна сьогодні порожня, сьогодні практично вистачає коштів для того, щоб виплатити тільки соціальні виплати. І зрозуміло, що таке розуміння повинно ставитися у нас і буковинці всі не так легко. Все ми це зробимо, повірте мені. 5 років грабували державу, грабували казну, а зараз треба всім об'єднатися, не тільки батьківщини, тих, кому не байдужа доля держави, Буковини, допомогти нинішньому керівництву. На крок не тривало. Мене ще цікаве питання стосовно рухопору. Це перше, як відбувалося ваше призначення, пане підполковник, централізовано, чи це ваша власна ініціатива, стало, що призначення відбулося. І друге питання, це де будете локалізуватися? В разі потреби поїхати на схід, якось підтримувати, чи це лише захист Буковини, Буковинської, Чернівської області? Ну, по-перше, я перед цим говорив, що я погодився на пропозицію, яку мені зробили пропозицію. А пропозицію вам зробили? Ну, звичайно, по ініціативі. Верхні з Києва, зі штабу сказали, що отримує цю ініціативу Юлія Тимошенко. Звичайно, ми і тут плюс вона надає її під штаби приміщення ці, тому що це така координація, так я говорю. Перше, друге, то, що ви говорите на схід України. Перед цим говорив Іван Миколаївич, що ці штаби створюються в всіх регіонах, а центральний штаб, який створився в Києві, він буде переміщений на схід України. Це то, що ви. Якщо буде потреба, я надіюсь, що вона не буде такої потреби в нас. Тому все можливо. Тому я перед цим говорив, коли ви говорили, що там скільки людей, бажаючих. Ви знаєте, що перед тим, коли почали ці події, було багато людей, добровольців, які записали військові комісаріати. Тобто ми координуємо ці дії. Скажіть, будь ласка, з приводу руху опору, як ви плануєте залучати людей, крім сьогоднішньої прес-конференції, чи будуть якісь певні критерії при залученні людей? І взагалі, чи не краще людей від вас, наприклад, до вступу в Національну гвардію, в мобілізаційні відділи воєнкоматів, ніж розпорошувати їх по різних громадських організаціях? Я вас розумію. Я вам хочу сказати більше як військово. Справа в тому, що Національна гвардія, вона теж має якусь структуру і має кількість. Перше, друге, точно так же мають мобілізаційні відділи військових комісаріатів. Ми говоримо про сьогоднішній день, як ви говорите, якщо люди будуть, відповідаючи на перше питання, то що люди будуть звертатися до нас, ми будемо проводити, звичайно, роботу, і перед цим я говорив, що спілкуватися із другими громадськими організаціями, які ми будемо проводити роботу і будемо їх
ну, реєструвати для того, що як буде необхідність така, для того, щоб її провести той же набір Національної гвардії. Ті ж військові комісаріати. Але військові комісаріати, я вам розкажу, вони мають своє завдання для того, щоб комплектувати військові частини і силові структури. А є люди, які можуть по стану здоров'я наносити допомогу в других місцях. Петро Кобавко, потім молодий Буковинець, потім Сергій. До 21 лютого цього року Папіївська газета «Свобода слова» активно поплюжила вас, Батьківщину і Юлію Тимошенко. Тепер активно вас пропагує. Це ви з Папієм домовилися користуватися редактором газети, чи він сам його, ну, таку волю служити вам від тепер? Петро Домінович, відверто вам скажу, що цю новину ви мені подали, я їй навіть цю газету ніколи не давав ніяких інтерв'ю і не читаю. Тому чим пов'язане те, що він рухує? Сьогодні, певно, деякі люди намагаються реабілітувати себе і через такий шлях вони рахують, що можливо і правильно вони вибрали шлях. Я не можу цих людей засуджувати в тому, що, значить, раз передруковуються в матеріали, то це їхнє право. Ми не можемо зупиняти журналістів від їхньої, тому що це, опять же, те свобода слова. От, так що не мені оцінювати те, що вони роблять. Ну, ви не користуєтеся тепер. Ні, абсолютно. От повірте мені, що ми отут як на рівних правах, і ніхто не має більше, менше привілеї у тому чи іншому питанні. Молодий Буковинець, що вони прохання до нас трохи своєї біографії розказати? Наскільки служили? Я зрозумів. Я народився в Хмельницькій області, в Сатинівському районі. Закінчив Хмельницьке артилерійське училище. Служив в радянській армії, звичайно. На Буковину попав в 92-му році з-під Стаманської дивізії. Проходив посаду від командира взвода тут до заступника обласного військового комісара. В Чернівцях проходив командиром частини, окремий розвідувальний батальйон. Остання посада, я звільнився у 2013 році. Зараз працюю на викладачу на кафедрі військового. Одне питання до Івана Миколаївича, одне до вас. Іван Миколаївич, ще від, от вже якби почалася виборча кампанія президентська в нашій області. Чи фіксуються вже факти чорного піару проти кандидатів від вашої партії там на посаду мера чи на президента? Це до вас запитання і запитання до вас. От, якщо ви, я почув, що ви сказали, що служили в Таманській дивізії в Росії, то вас якби професійним оком ви маєте визначити, чи справді серед цього натовпу так званих радикалів, які зараз захоплюють будинки, приміщення СБУ та міліції в районних центрах на Донеччині, чи можете ви побачити справді солдат, підготовлених спецназівців Росії? Я думаю, що то не тільки я побачу. Там, ні, я говорю про вашу думку. А моя думка? Ну, я думаю, що є. Є там спецназ. Ну, ви, тобто, ви подивились відео, да? І будемо говорити, ми дивимося відео, ми дивимося там знаходження тих, ну, буде людей в камуфляжі, да? Так, в різному вже в камуфляжі. Не в зеленому, а вже в рівень. От тоді там похожі. Тобто достовірно я не можу говорити. Ні, ну ви бачите, по поведінці, по озброєнню. По поведінці, так, навіть отримання зброї. Як тримає? Так, як тримає. Ясно. Іван Миколаївич. А що стосується чорного піара, він дійсно завжди був. І, напевно, ніколи не зупиниться. У нас є випадок, коли вже під час виборчої кампанії вже опора оприлюдно або озвучила показала ті листівки проти Турчинова Олександра Валентиновича, проти мене. Значить, також знаєте, що недавно була заява від Батьківщини стосовно друг газети Тернопіль, спільна газета Тернопільська. От і наша. Фактично це не було наше замовлення. От. Так що
потрібно якимось чином і боротися проти таких виявів. Іван Миколаївич, а чи сприймаєте ви закид зауваження опори стосовно того, що ви от проводили агітацію з сцени, з трибуни обласної ради? Ну, ви знаєте, сьогодні, можливо, я особисто не настільки сприйняв це, ну, якби, ситуацію так, як я рахував, що виборча кампанія починається з 20 квітня. З другої сторони, я не є державним службовцем. От. І мені прийшлося якби дати відповідь на деякі питання, і було пов'язане прізвище нашого кандидата в президента Юлії Володимировна Тимошенко. Так що я не рахую, що це є великі порушення, але раз закон так пише, ми повинні його дотримувати і ніяк інакше. Дякую. Є ще питання, колеги? Якщо нема, то я пану підполковнику. Пане підполковнику, все-таки я чоловік також колишній воєнний і тепер в запасі, то скажіть мені, а вони не зовсім на війні. Ну, скажіть мені, будь ласка, от є ваш штаб, я би хотів йти в рух опору. Я до вас приходжу, що ви мене, куди ви мене направляєте, як ви мене вчите і що мені робити тут цей час? Я от прийшов сьогодні до вас, зараз записати. Петро Дмитрович, вас направляють в правильному направлінні. Я вас розумію. Ну, скажіть, як нам, що ми робимо, ну, як ви нас вчите? Коли до нас прийдете, ми вивчимо, починаємо. Приходять, тому що ви повинні розуміти всі, що можуть приходити різні категорії людей, в тому числі і люди, які будуть вивчати і провокатори. Да? Ми ж не виключаємо це. Це не провокатор. Ми не виключаємо. Тому для того, щоб зайнятися любовим громадянином, який звернувся в штаб опору на місці, тут ми повинні в першу чергу зареєструвати, узнати його мету, ціль, його стан. Моральний, що він, яке бажання. Ми координуємо з військовими комісаріатами, якщо у них є. Може бути для того, ми спілкуємося з органами УМВС, да, міліції, щоб ми знали, що можна би їх, наприклад, і задіювати. Ви пам'ятаєте, радянські часи були такі в нас і дружинники, да, свій час, свого часу. Може бути в тебе, треба і такі задіювати. Тобто це буде робота спільна з місцевими силовими структурами для того, щоб задіяти особисто вас і де вас можна задіяти, по які фахові спеціальності, як може колишні офіцери для того, щоб ви організували там якусь другу роботу. Крім того, ми спілкувалися з Вадимом Васильовичем і була також така пропозиція, що всіх бажаючих молодих людей або інших наших активістів, які мають бажання долучитися до руху опору, провести певні навчання. Вот. Оце найважливіше, що сьогодні, те, що я повторююся, що потрібно сьогодні нашим... Де, на полігоні? Практично чи теоретично? Ну, ми будемо говорити, ми будемо вже діяти по тому, як в нас буде складатися обстановка на місці. Може, вийти на полігоні, треба буде когось вивести. Допомогти і міліціонерам, тобто, щоб... Але попередні якісь напрацювання, скажімо, якась схема, контури вже маєте, а під нею вже потім, звичайно, діяти по обстановці, поєднувати ці два моменти. Ну, попередньо ми так вам сказали, в принципі, попередньо. Ми ще теж тільки структура утворилася з попередньою, з такою наработкою. Ми подальше напрацьовуєте. Напрацьовуємо і будемо в ході напрацювання будуть вони якісь мати зміни. За допомогою навіть журналістів, які прийдуть, будуть говорити так. Чи є ще питання? Ну, я ще хотів коротко вас, якщо говорити про вибори. Я як керівник обласного штабу хочу вас проінформувати про ті неприємні речі, що відбуваються, починаючи з вчорашнього дня, коли відбулося перше засідання окружних виборчих комісій. Ви знаєте, що в цих комісіях практично включені люди від різних кандидатів зі Сходу, з Центральної України і тому подібне. І подані кандидатур
окружних комісій – це люди, які не проживають на території Чернівецької області. І на вчорашній день навіть відбувся такий момент, голова був відсутній, заступник відсутній, і ми повинні якимось чином реагувати на цю ситуацію. Значить, було таке, що кворум не був кворум. Значить, багато представників від це відповідно, що я не хочу сказати, що це загроза зриву виборів, але я не знаю, як сьогодні оцінити такі випадки, коли представники від кандидата в президенти, такі як Царьова, Порошенка, Сушка, Яроша, от уде майже у всіх окружних комісіях ці люди не з'явилися. Знову другий округ, значить, округ 207-й, теж представника від Порошенка, Цушка, Яроша, не беруть участь у засіданні комісії. По закону ми повинні до вечора сьогодні вже практично запускати цей процес. Тому я особисто звертався до голів районних рад, хто сьогодні ще, скажімо, працює. І просив ще раз, значить, обзвонити всіх цих людей, можливо, хто десь затримався. Яка причина, чому вони не з'являються на засіданні? Повірте мені, що це важливий відповідальний момент, і ми будемо вас інформувати про ход подій, але такі випадки вже має місце. Я би хотів вас попросити одну річ. Зараз «Свобода» і Рада Майдану виступила з ініціативою відновити Буковинське віче на Майдані у нас в Чернівцях. І говорити, чи не могли би штаб руху опору замість говорити на Майдані, вивозити людей на полігон і вчити захищатися, чи наступати, чи робити ті речі, ну, люди активні, вони приходять, говорять, щоб замість говорити, вони би там працювали, відпрацьовували, ну, захист, наступ, ну, оборону. Чи можете ви, як політик, зараз звернутися до людей, що кожної неділі, замість першої години на Майдан, в першій годині на Мальованку там є полігон, де можна відпрацювати тактичні дії активних людей? Петр Дмитрович, ви дуже гарну таку пропозицію подали. Напевно, ми будемо користуватися цією пропозицією. То недалеко, Мальованка, тут 5 кілометрів звідси. Всі туди виїжджають. Ви очолюєте цей процес, Петро Дмитрович? Ні, є підполковник, то є військовий. Дуже цікава пропозиція, ми обов'язково її будемо реалізувати. Так, я буду повзати по землі. Це тільки не на Пасху, день Пасхи, але думаю, що сразу після Пасхи ми. Друзі, я, шановні журналісти, всіх вітаю, хочу вітати з наступаючим святом Пасхи. Це найважливіше свято в християнському світі. От, хочу, щоб ця Пасха вам приносила тільки радість, сім'ї, родинах, здоров'я, щастя, всього, що найкраще. І нам всі перемоги. І так під зоною ворога.